Привіт! Вітаю вас на каналі RivPrint. Що робити, якщо копія при друку виходить темною? В чому причина? Як усунути цю проблему? Про це мова піде у першій частині цього відео. Ви точно зможете полагодити копіювальний апарат Konica Minolta DI1611 самостійно, додивившись це відео до кінця. І це займе зовсім небагато вашого часу. Отже, під час друку копія виходить сірою. Тексту практично не видно. Відкриваємо фронтальну та бокову кришки. Дістаємо блок проявки. Для цього відкручуємо фіксуючі гвинти. Очевидно, що його необхідно почистити і замінити лезо очистки. Готові до цього? Відкручуємо планку, яка захищає шлейф, що йде на сенсор. Тепер бокові гвинти. Блок можна роз'єднати. Знімаємо фотобарабан. Коронатор заряду. Знімаємо лезо очистки. Для цього відкручуємо 3 саморізи. Знімаємо фільтр і почистимо корпус від залишків бруду і використаного тонера.
Встановлюємо нове лезо очистки. Попередньо його можна змастити у тонері, щоб не липнув до фотобарабана. Чудово! Встановлюємо назад координатор заряду. Перевіряємо. Тепер закріплюємо фотобарабан. Чистимо картридж. Збираємо блок проявки. Не забуваємо про роз'єм.
Відмінно. Встановлюємо блок проявки у копіювальний апарат. Перевіряємо роботу. Супер! Копії чисті. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку. І не забудьте підписатися на мій канал. До зустрічі!